Провина на окупантах, але відповідальність, відповідальність за це і на тих, хто вже 13 днів не може ухвалити десь там, на заході, десь там в кабінетах, очевидно, необхідне рішення на тих, хто досі не убезпечив українське небо від російських вбивців, хто не врятував наші міста від авіаударів, від цих бомб, ракет. Хоча може, тринадцять днів, коли ми чуємо тільки обіцянки, тринадцять днів, коли нам кажуть, що ось-ось буде допомога у небі, будуть літаки, нам їх передадуть.